Тримайтеся подалі від аеропорту. Низка країн заявили про загрозу теракту на летовищі Кабула. Подарувала квартиру тренеру і отримала ще одну. Олімпійській призерці Ірині Коляденко вручили новий сертифікат на житло. Курортна інфраструктура замість природного парку. Як урятувати від забудовників Кінбурнську косу? Говоримо про найважливіші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Вибух біля аеропорту Кабула. Щонайменше двоє людей загинули, близько 15 поранено. За словами очевидців, прогриміло біля воріт летовища, потім щинилася стрілянина. За інформацією CNN, напад скоїв терорист-смертник. Інцидент стався в натовпі афганців, які намагалися потрапити на територію аеропорту. Про високу ймовірність теракту від самого ранку попереджали представники США, Великої Британії та Австралії. Вони закликали своїх громадян триматися подалі від летовища. А спецслужби поділилися інформацією, що атаку готують бойовики угруповання «Ісламська держава». В аеропорту Кабула один за одним злітають та сідають військово-транспортні літаки. Іноземні держави поспішають евакуювати якомога більше людей. Рятувальна місія може зупинитися будь-якої хвилини через імовірні теракти, які можуть влаштувати бойовики угруповання «Ісламська держава». Про таку загрозу сьогодні заявили Сполучені Штати, Велика Британія та Австралія. І закликали своїх громадян не наближатися до аеропорту. Я не можу вдаватися в деталі, але звіти, які ми отримували протягом тижня, свідчать, що в Кабулі дуже висока ймовірність теракту. Тому ми були змушені змінити інструкції та порадити людям триматися подалі від аеропорту і чекати подальшої інформації в безпечному місці. Через загрозу теракту евакуаційні польоти вже припинили Бельгія та Данія. Останній французький військовий літак забере людей завтра, німецький – сьогодні ввечері. Західні країни вже домовляються з талібами про вивезення людей з Афганістану після завершення евакуації. Німецькі дипломати, наприклад, повідомили, що таліби пообіцяли випускати людей з країни комерційними рейсами. Як іноземців, так і громадян Афганістану, у яких будуть відповідні документи. Таку саму обіцянку отримав і Вашингтон. Наразі в Афганістані залишається ще приблизно 1000 американців. Немає крайнього терміну, коли ми перестанемо допомагати громадянам США, які досі залишаються в країні, та афганським партнерам, які працювали з нами багато років і хочуть виїхати. Ми докладатимемо зусиль і після 31 серпня. Талібан узяв на себе зобов'язання дозволити і гарантувати безпечний виїзд цих людей. Чи виконають таліби це зобов'язання – велике питання. Тиждень тому Талібан пообіцяв гарантувати права жінок на освіту та працю. А напередодні представники руху наказали їм залишатися вдома і не виходити на роботу. Тимчасово. Допоки всі бійці, які контролюють правопорядок на вулицях, не усвідомлять, що жінок не можна переслідувати та ображати. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко, телеканал «Інтер». Попри загострення ситуації навколо Кабульського летовища і відмову деяких країн від польотів з міркувань безпеки, Україна і далі організовує наступний евакуаційний рейс із Афганістану. Про це на брифінгу повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Про інші заяви міністра далі. За останніми даними, в Афганістані залишається приблизно 90 українців. Кулеба наголосив, що пріоритетом є саме наші співвітчизники та їхні рідні, але не заперечує можливості евакуації до Києва іноземців. На запитання, чи є ймовірність, що дехто з наших громадян міг залишити країну на борту російських літаків за аеропортом міста Баграм, міністр зазначив. Той факт, що ці літаки летіли не в Кабул, який не в аеропорт Кабула, який контролюється військами коаліції, а в аеропорт Баграм, який знаходиться під контролем талібів, свідчить про дві речі. По-перше, про тісний зв'язок між Російською Федерацією і рухом Талібан, який, до речі, офіційно в Росії заборонений. А по-друге, про те, що можливість, щоб на цих евакуаційних літаках були українські громадяни, вона дуже-дуже-дуже низька, тому що
на базі Баграм і в її околицях не було українських громадян. Підсумував Дмитро Кулеба й установчий саміт Кримської платформи. Згідно з декларацією форуму, роботу з деокупації півострова активізують одразу за кількома напрямами. Міжнародне невизнання російської анексії, застосування нових санкцій проти Москви, протидія порушенню прав людини, гарантування свободи судноплавства і подолання економічних та екологічних наслідків окупації. А ще міністр висловив задоволення нервовою реакцією Кремля щодо намірів Володимира Зеленського запровадити в країні нове свято – День української державності. Як відомо, президент запропонував встановити святковий день 28 липня – в день хрещення Київської Русі України. Колеги, російські колеги, Україні, на відміну від вас, не потрібно нічого приватизувати. Тому що ми, як були на своїй землі тисячу років, тому так і залишаємося на ній. Це ви приходите на чужу землю, намагаючись її привласнити. Це ви намагаєтеся привласнити чужу історію, чужі страви, чужу культуру. А спроби Москви як периферії, як історичної периферії називатися центром, вони є не нові. Вони були сотні років тому, але факт залишається фактом. Двох Київів немає. Є один Київ, і це український Київ, і це столиця української держави. Наостанок Дмитро Кулеба нагадав про найближчі державні візити президента. Вже завтра до Кишинева з нагоди Дня Незалежності Молдови і 30 серпня до Вашингтона на переговори з Джо Байденом. Марина Біленька, Валерій Клименко, новини телеканал Інтер. У Києві невідомий жбурнув коктейль Молотова в офіс Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Людмили Денісової. Ніхто з працівників та відвідувачів не постраждав. Про це повідомила сама омбудсмен на своєму телеграм-каналі. За словами Денісової, зловмисника вже спіймали, ним виявився уродженець Київщини. Під час затримання при ньому виявили й інші вибухові речовини. Черговий воєнний злочин на сході України. Напередодні увечері незаконні збройні формування обстріляли з гранатометів житловий сектор селища Травневе. Постраждалих немає, частково пошкоджено один із будинків. Факт обстрілу зафіксували представники спільного центру з контролю та координації припинення вогню. На фронті за минулу добу 5 порушень тиші. На ворожі атаки наші захисники відкривали вогонь у відповідь. В українському війську без втрат. Українські контрснайпери відточували свою майстерність поблизу з окупованим Кримом. Питання вкрай важливе, оскільки більшість втрат серед українських воїнів за останній рік пов'язана саме з діями ворожих снайперів. Як відстрілялися на навчаннях наші бійці, далі в сюжеті. Другий номер мені повинен сказати правильні поправки на вітер, вертикальні, горизонтальні. І я повинен влучити з першого пострілу в мішень. Другий номер займається врахуванням траєкторії пострілу. В снайпери попав вже, коли, так би мовити, захотілося розвиватися та становитися краще. Вони щойно повернулися із зони бойових дій. І тепер елітні стрільці вдосконалюють свою майстерність на полігоні поблизу кордону з окупованим Кримом. Ніби закінчив. У руках стрільців – сучасні гвинтівки міжнародного зразка. На них так звані кікімори. Від початку війни на Сході їх масово виготовляли і доправляли на передову волонтери. Тепер армію повністю забезпечує держава. Зараз ми виконуємо вправу холодний постріл на 400 метрів за допомогою другого номеру. Снайперська підготовка – це взагалі особлива, так скажемо, спеціальність. Повинно там бути все в комплексі. Щоб влучити в ціль, вони можуть у літню спеку або на снігу, на морозі пролежати багато годин. За неписаними жорсткими законами війни у полон ці бійці не здаються. Людина, яка йде навчатися на снайпера, вона повинна в апріорі мати якісь навички. Не один рік служби в яких-то піхотних підрозділах і так далі. Тому на снайпера це дуже затратний час, дуже багато сил потребується. Снайпери щонайперш відпрацьовували роботу удвох, щоб кожен кожного підтримував. Це можна назвати, зокрема, вищою математикою ведення бойових наземних дій. Наші снайпери завжди використовують досвід, набутий в антитерористичній операції та в ході операції об'єднаних сил, що обумовлено необхідністю всім снайперам бути уважними,
бути такими, що завжди діяти у контрснайперських заходах. За останні 10 днів на фронті загинуло щонайменше четверо українських воїнів, двоє від куль ворожих стрільців. Водночас, за інформацією міжнародної організації International Human Rights, на фронті ліквідовано російського підполковника. У нього поцілив український снайпер. Геннадій Вівденко, новини, телеканал «Інтер». Українська плавчиня Єлизавета Мерешко стала мультимедалісткою Паралімпіади 2020. Здобула срібло на дистанції 200 метрів комплексом серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. А напередодні виборола золото у запливі на 50 метрів вільним стилем. У такий спосіб стала чотирикратною переможницею Паралімпійських ігор. Наразі в скарбничці нашої збірної 9 медалей. Одна золота, 6 срібних і 2 бронзові. Сьогодні ж наші спортсмени ще позмагаються за нагороди на треку, у фехтуванні, на візках, пауерліфтингу та кінному спорті. Ігри в Японії стали 7-ми для Національної паралімпійської збірної України. Її представляють 143 атлети в 15 видах спорту. Історія, яка здивувала українців. Олімпійська призерка з вільної боротьби Ірина Коляденко виборола бронзову медаль та отримала подарунок – однокімнатну квартиру. Але несподівано для всіх віддала її своєму тренерові на знак подяки за багато років спільної роботи та підтримки. Втім, без житла її не залишили, розказує Олена Логінова. Квіти, оплески та слова вдячності. Ірина Коляденко отримує сертифікат на однокімнатну квартиру в рідному Ірпені. І це вже друге помешкання, яке дарують бронзові призерці. Першу спортсменка віддала своєму тренерові Володимиру Яременкові. Цей вчинок приголомшив усіх, вочевидь, і представників ірпінської влади. Там вирішили нагородити Ірину ще однією квартирою, вже точно, для неї особисто. А ще обом вручили сертифікати на 100 тисяч гривень для початку ремонтних робіт. Я ніч, скажімо так, все це думала, як це все зробити, щоб в першу чергу звернути увагу на тренерів наших в Україні, на професіоналів, на спеціалістів, які працюють з спортсменами, і відблагодарити свого тренера, віддячити йому, скажімо так. Тому що він дуже багато часу, сил вклав в мене, і я йому дуже вдячна. І були такі моменти скрутні, там, де він мені насправді купляв речі, тому що в мене сім'я не могла цього дозволити. Володимир Яременко такого від своєї вихованиці не очікував. Каже, робота тренера нелегка і часто залишається поза увагою. Дарунку щиро радий, адже зараз мешкає в оселі дружини. Я не знав, як відреагувати, вона це зробила від себе, від щирого серця. І це наш з нею загальний проєкт, ця медаль, ну не тільки ігри Олімпіади, медаль чемпіонатів Європи, світу. Ми вже 8-й рік з нею працюємо. І тому приємно, що такі поступки мають, ну, місце в нашому житті. Ось у цій новобудові тепер житимуть і спортсменка, і її тренер. Разом заходимо до тієї самої першої квартири. Площа 41 квадрат. Поки що тут лише газовий котел і голі стіни. Попереду ремонт. Тож сертифікат від міської влади стане в пригоді. Я не очікувала взагалі, я не знала, але це історія з красивим кінцем. Два дні тому, що ми були взагалі без свого житла, а сьогодні є житло вже і в мене, і в мого тренера. У мене от в руках вже навіть ключі від цієї квартири. І, в принципі, це досить вже таке, те, що можна вже осягнути, подивитись, щось вже навіть попланувати. Поки що, але це приємно, це дуже приємно. Уже свою оселю в цій новобудові Ірина може вибрати з кількох варіантів. Попереду в неї приємні хатні клопоти, а потім підготовка до наступної Олімпіади за 3 роки у Парижі. Олена Логінова, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Водний поліцейський патруль запрацював на Харківщині. Поліцейські стежитимуть за дотриманням правил на воді, перевірятимуть, чи все гаразд із документами в кермани чи в катерів, чи вони тверезі, а також пильнуватимуть, щоб на водосховищах не було браконьєрів. За першим днем роботи патрульних на Старосалтівському водосховищі спостерігали наші кореспонденти.
Водний патруль нас доганяє катер. Просто посеред Старосалтівського водосховища правоохоронці перевіряють документи та нагадують правила поведінки на воді. Відсьогодні такий патруль працюватиме постійно. Останнім часом, кажуть місцеві, у зонах відпочинку почастішали випадки пияцтва. Та ужас. От тут воскресіння творилось таке. Та тут таке, от так все. І п'яний, і полуп'яний, яких тільки не було. Дітей без жилетів. Ужас. Якщо раніше з райвідділку патруль прибував до водосховища за півгодини, то тепер за 2 хвилини. Ми за декілька хвилин можемо на катері, як в ту сторону, так і в другу печеніги, добратися дуже-дуже швидко. І зафіксувати або спіймати правопорушників. У патрульних із собою і алкотестери. У поліцейських будуть відповідні спецзасоби. У разі необхідності, згідно закону, особа, яка відмовиться пройти обстеження, це не забороняє скласти відповідний адмінпротокол. Ще поліцейські виявлятимуть браконьєрів, яких тут теж багато. Була затримана в селі Хатомля машина, близько тонни риби, яка була виловлена незаконним методом. І зараз відкрите кримінальне провадження. Поліцейський Денис Тесленко за штурвалом катера лише тиждень. До того закінчив курси в Дніпрі. Каже, керувати човном зовсім не те, що автомобілем. Фізика інша. По воді вона пливе, скользить, а не транспортний засіб чітко зціплюється з асфальтом. Тобто треба ураховувати похилку вітру, всі ці моменти. Маневрувати, підходи, відходи, зупинка, як якщо правопорушник не зупиняється, як його наздогнати, як йому зробити хвилю, щоб зменшити його швидкість. Місцеві жителі такому патрулю тільки раді. На даному водохранилищі ні одного року не приходять без смертельних випадків на воді. Крайне, скажімо так, опасно ведуться на воді. Тобто заходять на пляж, там де купаються люди, катаються в непосередній близості від купаючихся, від мелких плавсредств. За необхідності поки що єдиний поліцейський катер переїздитиме й до інших водойм Харківщини. Викликати водний патруль можна за телефоном 102. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харківська область. На Черкащині держслужбовці викрили на махінаціях із бюджетними коштами. Йдеться про гроші з президентської програми «Велике будівництво». Слідчі встановили, що наприкінці минулого року під час ремонту приймального відділення Канівської опорної лікарні посадовці профільного департаменту обладміністрації свідомо завищили вартість виконаних робіт. Державі завдано збитків на 750 тисяч гривень. Чиновникам уже оголосили підозру, а поліція продовжує слідство, щоб встановити, як саме і куди вивели ці гроші. Новий навчальний рік розпочнеться вчасно, тобто 1 вересня. Про це на засіданні уряду розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Освітній процес відбуватиметься у звичному форматі з дотриманням найпростіших протиепідемічних правил. Утім, якщо регіон потрапить до помаранчевої або червоної карантинної зони, працюватимуть лише ті школи, в яких вакциновано більш ніж 80% учителів. В минулому році ми спостерігали ситуацію, коли у багатьох школах відбувалися спалахи хвороби серед працівників освітніх закладів, тому важливою умовою роботи, яка гарантує безпеку вчителя та учня, є, власне, вакцинація освітян. Закликаю в черговий раз українських педагогів не нехтувати власною безпекою та робити щеплення. Понад 1500 нових інфікувань коронавірусом за попередню добу в Україні. Найбільше у Києві, на Донеччині, Одещині та Харківщині. У шпиталі напередодні 464 хворих, 45 людей померли від ускладнень. Повністю імунізованих уже 3 мільйони 300 000 українців. Щоб заохотити до щеплення, у МОЗі обіцяють бонуси. Зокрема, громадяни із сертифікатами вакцинації зможуть відвідувати публічні місця навіть у разі локдауну. Через спалах коронавірусу громадяни 6 країн світу не зможуть потрапити до ЄС. Йдеться про Косово, Чорногорію, Північну Македонію, Ізраїль, Ліван та США. Протягом останніх 2 тижнів там зафіксовано понад 100 нових інфікувань на 100 тисяч населення. Тож ці держави найближчими днями вилучать з переліку країн, для яких ЄС рекомендував скасувати обмеження на в'їзд. Нагадаю, Україна в цьому списку від 14 липня. Наші туристи можуть подорожувати до Євросоюзу без суворих обмежень.
300 тисяч туристів відвідали Україну цього сезону. Про це заявив начальник відділу прикордонної служби аеропорту Бориспіль Віталій Титовець. За його словами, найчастіше до України їдуть із Туреччини та країн Євросоюзу. До того ж, істотно збільшився потік туристів із Саудівської Аравії та Катару. Лише за останні два місяці звідти прибуло 30 тисяч людей. Подорожувати частіше стали і українці. Пасажиропоток в цьому році за цей туристичний сезон збільшився майже на 25%. Це викликано тим, що дуже багато громадян України, які придбали свої туристичні мандрівки ще в минулому році, і вони в зв'язку з ковідними обмеженнями не змогли відповідно відпочити, і ці всі подорожі були перенесені на цей туристичний сезон. Пропущено через державний кордон близько 5 мільйонів осіб, відмовлено в перетині державного кордону більше 4 тисяч осіб. Та не пропущена територія України близько 2 тисяч потенційних нелегальних мігрантів. Європейський суд з прав людини закликав Польщу та Латвію допомогти мігрантам на кордоні з Білоруссю, де ті розгорнули табір. Таке рішення суд виніс за підсумками розгляду двох справ від громадян Афганістану і Іраку та постановив, поляки і латвійці мають забезпечити мігрантів їжею, водою, одягом, медичною допомогою та, якщо можливо, тимчасовим притулком. Нагадаю, десятки нелегальних мігрантів застрягли на кордоні Білорусі на тлі політичного протистояння Мінська та ЄС. Люди не можуть потрапити до Євросоюзу, а білоруські прикордонники не дозволяють їм повернутися до країни. Лісові пожежі наближаються до Лос-Анджелеса. Стихія вирує в окрузі Сан-Бернардіно, що за годину їзди від мегаполіса. За добу згоріли 1,5 десятка будинків, ще 600 осель у зоні лиха. Місцева влада евакуювала 1000 людей. За даними управління лісового та протипожежного захисту Каліфорнії, вогонь знищив щонайменше 200 гектарів насаджень. Одного рятувальника ушпитали з опіками. Локалізувати осередок не вдається. Унаслідок численних пожеж у регіоні бракує ресурсів. Палають кількасот гектарів лісу. До гасіння залучили майже всіх пожежників штату. Це означає, що більше немає ресурсів, на які зазвичай ми можемо розраховувати. Вогонь рухається схилами вгору. Там доволі високо. Це важкодоступна місцевість. Найбільше в Європі поле орхідей, найдовший пляж на Чорному морі, червонокнижні тварини та рослини. Усе це асоціюється із Кінбурдським півостровом. Але заповідні території тепер під загрозою забудови. Чому, з'ясовувала Марина Михайловська. Мы собрали много очень подписей, заходили практически в каждый дом. Люди возмущены. А обурені місцеві новим генеральним планом розбудови сіл на Кінбурнському півострові. Мовляв, проєкт документа передбачає розширення меж Васильівки, Покровки та Покровського. Згідно цього генплану заплановано розширення села Покровка, де ми зараз знаходимося, в 3,3 рази. От за рахунок цієї всієї території, що ми бачимо, до моря, озера, вон стовби, Ягоровицька затока, це все планується зробити селом. Збільшити площу сіл планують завдяки об'єктам природно-заповідного фонду України, які внесені до Смарагдової мережі Європи. Науковці прогнозують скандал. Включення до меж населених пунктів території національного парку може створити передумови для подальшої їх забудови. Це найгірше, що може статися із цими територіями. Типічна схема дерибана землі. На першому етапі землі сільхозназначення включаються в границі села. Як тільки вони входять в землі села, їх одразу режуть на кусочки, розпродають, розділяють. Потім люди, нові собственники, льють фундамент і тут же через суд по закону переводять сільхоз в хоз. Територія коси розподілена між національним, регіональним парками, лісгоспом та селами. І всі вони не мають чітких кордонів своїх територій. У керівництві ОТГ запевняють, основною метою створення генплану є саме впорядкування меж. Класифікатор земель, які знаходяться в рекреації, 002 – це землі з запаса. Согласно закону земельного кодексу нового прийнято, землі запаса будуть передані всі в місцеві совети. Людям представили, що це сільський совет завтра і там міська рада роздасть всі участки на берегу. Ні, це заборонено. Жителі сіл посадовцям не вірять. В пояснительній записці, яка висить на сайті генплану, написано, що тут будуть пансіонати,
будет построен грязевой лечебница грязевая на 2000 человек. И коса этого всего не выдержит. Даже если построят частные участки, будут пробивать 400 скважин, это смешение слоев, это очень будет опасно. Селяни побоюються, що поява на косі нових будівель призведе до зникнення пасовищ, дефіциту питної води та перевантаження електромереж. Люди вимагають перед затвердженням генплану провести екологічні та економічні експертизи. Інакше готові звертатися до суду. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. І на цю годину у мене все. Свіжу порцію новин мої колеги підготують для вас на 20-го. Я прощаюся до завтра і бажаю вам гарного вечора.